У романі йдеться про альтернативний розвиток подій початку ХХ століття, де Україна, поступившись Кубаню та Білгородщиною, змогла встояти перед радянським захопленням. Непроста книжка, сюжет там дуже заплутаний, і це той жанр, який називається альтернативна історія. Це про те, як би було, якби було не так, як насправді. Письменник зізнається, у романі вимріяна його країна, але в основі – сюрреалістичний погляд на реальні події міжвоєнних років. ХПК – Харківський пролетарський карнавал. Це те, що, у що переродилося 1-2 травня. Тобто, починаючи з Вальпургієвої ночі, з 30 квітня. І далі дві доби Харків безумно гуляє. Олександр Ірванець належить до першої пострадписівської генерації вітчизняних літераторів. Його пам'ятають як одного з творців угрупування «Бу-ба-бу» разом із Юрієм Андруховичем і Віктором Небораком, творця мистецьких сенсацій, поета, романіста і драматурга, твори якого перекладені на кількадесят мов світу. Я письменник, я скінчив літінститут, я вмію писати все. Письменник також був автором сценарію до фільму «Поводир», але екранізовувати цю свою книгу не збирається. Я сам не буду цим займатися, повір, це не моя справа, я письменник.